Рішення присвоїти обласному музично-драматичному театру ім'я братів Шерегіїв обласна рада прийняла іще торік. Нині, ще через понад 100 літ від народження цих видатних діячів театральної справи, на стінах головного в краї театру урочисто відкрили пам'ятні барельєфи, виконані відомим скульптором Богданом Коржем. Ця подія знакова для історії обласного театру, переконана його директорка Любов Оленчук. У нас таке сьогодні свято. Я думаю, що це свято не тільки для шанувальників, чи, як повторюся, але для наших всіх краян. І у наш театр з сьогоднішнього дня кругом буде йти як Закарпатський обласний музично-драматичний український театр імені братів Шерегіїв. Серед почесних гостей на церемонію відкриття меморіалу приїхала донька Юрія Августина Шерегія. Із театральним музеєм спадкоємиця поділилася цінними експонатами з сімейного архіву, а з нами – власними спогадами про діяльність братів Шерегіїв. Вони з юних літ полюбили театр, покохали його і жертвували йому ціле своє життя. На жаль, доля так зробила, що вони мусили розлучитися і не могли далі на сплетених руках нести свою мрію. І отак і тут, як я бачу, сталося, що вони дивляться на себе, але ті сплетені руки не могли бути, тому що доля так зробила, що вони мусили розлучитися. Далі дійство перенеслося до глядацької зали театру, де перші особи краю вручили обласні премії у галузі літератури та мистецтва за підсумками 2011 року. Приємно, що в той час, коли в світі вирує економічна криза, не забувається за духовність. Тому що економіку можна подолати за 2-3 роки, а для того, щоб відновити духовність і культуру, треба століття. Так що влада Закарпаття завжди дбала, завжди була на контролі ці питання. Я впевнений, що це, що робилося до цього року, знову буде продовжуватись. Появиться ще краще в нас, зробляться ремонти. Скільки зможемо матеріально і фінансово будемо відділяти на вашу підтримку. Такі дії влади мають бути набагато віків продумані вперед. Ми рахуємо, що таким чином ми через літературу, мистецтво, через творчу інтелігенцію Закарпаття пропагуємо наше рідне Закарпаття, пропагуємо устрій життєвий, який сьогодні, в якому ми живемо. Пропагуємо всі ті прекрасні цінності, які відбуваються на теренах Закарпатської області. 27 цьогорічних лауреатів отримали нагороди у галузі літератури імені Федора Потушняка, у галузі музики імені Дезидерія Задора, образотворчого та прикладного мистецтва імені Йосипа Бокшая, театралам же вручили премії імені братів Шерегіїв. Завершилася церемонія святковим концертом краєвих талантів.